Ну, бояться. Vê se aqui não dá pra dar interesse. Que cheese. Acho que coisa na tua telefone de maio. Vê. Só olha, chata e... Він що полізав в телефон? Ні. Так, ну йде. Так. Зараз тут сад. А покажи всім, що ти у тебе у це. Ну, що до нас зайти?